64-го року. Гараж під будинком, то ніхто не бачить. Цей каркас на виноград звертається вже на будинок. І то наші чиновники, міська рада, судді, будівельні інспектора, ніхто не бачить. Гараж по будівельним нормам, по пожежним, це третя категорія, має бути за 8 метрів від нашого будинку. Єршавський суд прийняв рішення відхилити наш позов. І я судді давав клопотання. Будьте добрі, прийдіть, беріть цих чиновників, котрі брешуть, котрі не видять. Беріть цих чиновників, йдіть з ними, проводьте огляд доказів на місцевості. У нас не гараж, тут дереварня в нас. Вони кажуть, що гараж. Хоча наші машини стоять на дворі. У них хижа повністю на межі. Ну та що вони ще хочуть? А тут від того фундаменту 21 сантиметр. У нас документи є, не ж. А ми їм все дали по собственному, по сусідськи. Ще суєта не було. А вони ще хочуть дали. І кажуть, ви ми забирали, їм мішать. Все їм мішать, вино повністю, швидко. Повністю все треба забирати. Та захоплено. Звертався в прокуратуру, в суд. Суд не бачить. Та є така стаття, захоплені землі повертаються. 52-го роблена хижа. І вони кажуть, що мотник захватили в ту землю сюди. Всяк поділило діда з бабою. Суд написав, що там у них є державний акт. Вам подарували хату і більше 10 соток у городі не можеш мати землі. У міліцію нас написали заяву, що у нас хижа недобре стоїть. Бо прийшли, не йде, міліція не пересувать. Кить хижа на гулістятах, кить ми передвинули, доки тих дома не було, та не передвинуть і далі. Я не мав нічого проти, не передвигав.